Американський репер Кертіс Джексон, який виступає під псевдонімом 50 Cent, підписав контракт на створення серії документальних фільмів. Проект під назвою Moment in Time присвячений історії хіп-хопу і найвідомішим виконавцям цього жанру. Серед героїв серіалу сам 50 Cent, Snoop Dogg, 6ix9ine, продюсер Скотт Сторч, баскетболіст Рафер Елстон та інші. Плануються також інші знаменитості, але їх імена творці поки не розкривають. Прем'єру намітили на початок наступного року. Передбачається, що у кожному сезоні буде 6-8 годинних серій. Продюсуванням проекту займатиметься Кертіс Джексон. Він же має намір і написати сценарій.